What is typical for balsa vicar is that there's no lining, eh? It's only covers that are. Yes, I am Diego Mellado. I'm the head of communication and public diplomacy of the European External Action Service. Well, this is one of the biggest and largest exhibitions of contemporary Ukrainian art, because it covers three generations of artists. It's an exhibition that was put together last year and started in Denmark at the end of January. But because of the war, because of the Russian aggression, the exhibition cannot go back to Ukraine. So that's why we brought it here to Brussels. Because of the war, I mean, some of the collectors and owners and artists are in the front fighting. Others had to flee. Others are under threat. Others are in occupied. So this is why it's impossible to send all this exhibition back to Ukraine. Well, the aim is to preserve, of course, this, but also to use this as a way to showcase Ukrainian art. Here is going to be for 2 months. And then we hope that other museums will take it over for 2 or 3 months, and then you continue with this chain of solidarity. Мене звати Юрій Єфанов, я художник, режисер. Сьогодні я представляю свою роботу під назвою «Куб», яка була знята в 2013 році на узбережжі Криму, а саме в Артеку. По-перше, ми намагаємося підтримувати максимальну увагу до української культури, а українська культура – це дорівнює Україну, в принципі. І ми бачимо, що зараз заголовки світових ЗМІ, вони трошки зміщають Україну з першого, скажімо так, подіуму. І ми намагаємося тривати цю увагу, тому що ми розуміємо, що це не закінчиться через місяць чи через два. І наша власна присутність тут, вона показує, що дивіться, це не якісь абстрактні люди, це приїхали реальні митці, реальні художники. Чому з вашої точки зору зараз російські загарбники знищують в першу чергу об'єкти культури? Бо культура – це зброя, це зрозуміло. Коли ми бачимо на білбордах в Херсоні Пушкіна, який пише: «Тут був Пушкін в Херсоні, це його територія» і так далі, і так далі. Це апропріація, бо культура – це є, скажімо так, це засіб ідентифікації. Тобто, як тільки людина перейде на інший бік, в принципі, її вже немає. І тому це саме зброя. Якщо ти знищиш історію народу, то, в принципі, чи буде існувати ця нація? Тобто, культура – це, в принципі, і є ознака тієї цивілізації. Якщо ми знищуємо культуру, то цієї цивілізації і нема. Because it was a beautiful garden of the village, named the keeping from a philosopher. Пані Наталя, яким чином ця виставка потрапила взагалі до Брюсселя? До Брюсселя вона потрапила насправді не з таких щасливих обставин, тому що це не було заплановано нами. Виставка була показана в Данії, ми відкрили її в кінці січня, і вона мала закінчитися у травні, і після цього вирушити до Києва і бути показана в Києві. Але оскільки в зв'язку з повномасштабним вторгненням усі порадилися і зрозуміли, що зараз в тих умовах, які є у нас з точки зору і безпеки, і логістики, повертати роботи до Києва було б не надто розумно і можливо загалом, виникла ідея у наших данських партнерів, що ми можемо організувати тур для цієї виставки. Ці обставини, вони всіх нас змушують виходити із зони комфорту, так, і робити якісь невластиві речі. Не всі дуже хочуть, але багато хто все-таки на це наважується. Мені здається, що це отрий гарний знак, власне, цієї підтримки, коли люди здатні переступити через якісь свої звичні паттерни заради того, щоб протягнути руку. І для мене це дійсно дуже важливий жест солідарності. Тим паче, що так співпало, насправді так не планувалося, так, але так співпало, що саме зараз ми
ми отримали нарешті наш кандидатський статус до Європейського Союзу. І от ця виставка опинилася в столиці Європейського Союзу. І ну наразі це дійсно для нас дуже важливий такий і символічний, і практичний жест підтримки нас на цьому шляху, який нам так дорого коштує. А далі ми будемо дивитися. Насправді, ми дуже сподіваємося, що якомога скоріше у нас закінчиться війна нашою перемогою, і ми повернемо цю виставку до Києва, власне, як планувалося з самого початку. Але звісно, якщо допоки такої можливості не буде, я гадаю, ми будемо возити її ну як мінімум Європою. Хоча ми вже отримували пропозиції з Японії, з Америки, але виставка не стільки велика, тут 42 художники, і я гадаю, що десь більше 80 робіт, що це така логістично доволі серйозний виклик. Я, мабуть, не наважуся прирівнювати, тому що, безумовно, коли людина ризикує безпосередньо своїм життям, це те, що не можна порівняти ні з чим. Тобто, будемо щирі. Я стараюсь, я борюсь на своєму фронті, але наразі я не ризикую своїм життям. Тому наші воїни – це для мене поза порівнянням. Але, безумовно, культура – це дуже могутня зброя, і ми це бачимо по тому, як, наприклад, Росія багато років використовувала свою культуру як могутню зброю і доволі ефективно. І для нас настав час відчути, що наша культура – це теж зброя, і ми не використовуємо її для нападу або для окупації, ми використовуємо її для захисту, і ми будемо її захищати.